На жаль, продовжуємо втрачати своїх найкращих земляків. Наша боротьба за волю і незалежність триває. Невблаганна смерть забрала ще одне безцінне життя захисника, смілянина, Мокуля Аркадія Дмитровича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, світ української нації. Аркадій Мокуль служив старшим сержантом, командиром бойової машини, командиром відділення 2-го інженерно-саперного відділення, 3-го механізованого відділення, 1-го механізованого взводу, 2-ї механізованої роти, 2-го механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. 14 квітня 2024 року помер у лікарні в Харківській області внаслідок поранення. Вшануємо хвилиною мовчання на нарушу пам'ять про нашого земляка Окуля Аркадія Дмитровича. Благословен Бог нас завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
ще будемо заспокій душі, почилого воїна Христового, остатніх і за життя все, за поле свободи держави нашої країни, і що простились йому всякі гріхи його волі і неволі. Господи, він має що сказати Господу Богу. Він має можливість сказати: Господи, я виконав все, що ти поклав на мене. Я виконав все так, як було написано, як було передбачено. Сьогодні ми бачимо людину, воїна, героя, козака, який не дожив на 50 років. Але він свою місію виконав. Сьогодні хотілося знати, сказати багато таких слів, але ви розумієте, що всі, хто прийшов сьогодні сюди, віддати шану, це всі ті люди, яким не байдуже майбутнє нашої батьківщини. Але хотілося сказати тим, які сьогодні далеко від цього. Вони живуть вчорашнім днем. Вони живуть собі тим днем, думаючи, що життя буде так, як до війни. Не буде вже такого життя. І України такої вже не буде. Буде нова Україна. На жаль, ця війна надовго. І ця війна на виснаження. І кожен повинен це зрозуміти. Що не вийде відсидітися осторонь. Не вийде. Жити собі своїм життям, як ти жив вчора. Тому що жили ми в новому світі. В світі війни, де диявол взяв свої помічники москвитів для того, щоб робити свою чорну справу. Але ми уповаємо на Господа Бога. А отже, Господь сьогодні каже кожному із нас: роби свою місію, виконуй те, що тобі належить зробити, бо прийдеться дати відповідь. Господь дає вільну волю кожному. Кожному можемо прийняти це, а можемо відкинути. Цю місію, яку Господь дав, він виконав. Місію до кінця. Він має що сказати Господу Богу. Що скажемо ми, дорогі во Христі, брати і сестри? Що скажуть ті, яким байдуже це? Оця смерть цього героя. Байдуже допомогти їм у боротьбі з цим злом, яке прийшло на нашу землю. Волонтерять одні й ті самі, жертвують одні й ті самі, кому болить Україна. Я ще раз закликаю, війна ця на виснаження. І якщо ми будемо пасивними в цьому, ця війна прийде й до нас. Не треба чекати цього. Треба йти на випередження. Треба робити все для того, щоб зупинити ворога там і відтіснити з нашої держави. Так це нелегко.
Нелегка доля випала на нас, на нашу долю. Але від нас залежить, чи буде існувати наша держава Україна. Тільки рідна держава може об'єднати навколо основи майбутнього нашої держави. Задля цього пішов Аркадій з перших днів війни. Задля цього він до сьогодні боровся і помер. Чи чули ви колись від нього, що він жалівся? Ніколи. Чи чули від нього, що він щось просив? Ніколи. В нього все було добре. Так, він був правдолюбом. І він дуже стояв за справедливість. Повинні брати приклад з нього, дорогі во Христі. І думати про нашу державу. Першу всього.